ви особисто за цей рік як помінялися? От ви особисто, як людина, ви стали більш закритим, обережним? Все потроху. Все потроху? Трішечки закритіше, трішечки обережніше. Хоча обережність не впевнений, що я вдосконалив цей напрямок поки що. Жорстче? Жорстче стало? Мені здається, так. Не хочу втратити людяність, але розумію, що вона втрачається. Розумію, що не біле і чорне все. А в чому проявляється втрата людяності, на ваш погляд? Коротко фразою. Є таке англійське слово naïf, да? Наївність, да? Що таке наївність? Є люди завжди наївні, а є люди, які були такі наїв через те, що вони ніколи не потрапляли в таку ситуацію. Взагалі, я так розумію, у вас проблема з довірою. Ну, ви важко довіряєте людям. Важко? Да. Мені кажеться, мені здається, що я дуже легко довіряю людям. Да? Кого ви зараз найбільше довіряєте взагалі, з вашого оточення? Я навіть довіряю, дивіться, скільки людей в оточенні, скільки людей, сотні людей в апараті президента, я їх навіть не знаю і не знав до президентства. Я мушу їм довіряти, поки не буде якихось там проколів, да? Я мушу їм довіряти, а на нашому варіанті ти просто не зможеш працювати. Тому кому я довіряю? Довіряю своїм близьким, ну там Єрмак, Шефір, Кирил, хоча з Кирилом ми до президентської кампанії ми ж не знали один одного. Ну, я мушу їм довіряти, Костюк, хто там ще. Ти в принципі довіряєш міністрам, поки не відбуваються якісь факапи. Розкажіть цю історію з Гончаруком. З ким? З Гончаруком. Просто Гончаруком? Реально дуже цікаво. Я поставлю просто запитання. Він же публічно перед вами вибачався, прийшов, поклонився Володимир Олександрович. Давайте з самого початку. Тоді. Да. І тоді ви мене зрозумієте, я думаю. З самого початку це знову про довіру. Я не знав цю людину. Я не знав Льошу. А звідки він взявся взагалі? Звідки він взявся? Мені здається, Дубілет. Дубілет? Діма Дубілет мене познайомив. Да. Ми познайомились з Льошею Гончаруком ще до того, як я став президентом. Ще до того. Я з ним познайомився і сказав, я шукаю кадри. Мені потрібні кадри. Я думав тільки про партію. Я ж не знав, буду я президентом чи ні. Але я точно знав, що я хочу, щоб у нас була партія, яка захищала там інтереси українців і там проваджувала ті реформи, які ми хочемо зробити. Мені потрібні молоді, чисті люди. Діма Дубілет, подзвонив, він погодився, давай разом. Окей, Діма, давай, нам потрібні люди. Він каже, я знаю такого Льошу Гончарука. Прийшли до нього, попили кави, я не знаю, Бердіо він назвався, да? Бердіо, да, познайомились. Він потім сказав, окей, слухай, ми зараз, ми робимо, що ви робимо? Приємна людина, якісь закони вироблять і так далі. Потім вже багато людей з Бердіо ми взяли до партії. Це знову відповідь про довіру. Ми просто взяли до «Слуги народу» і вони там працюють. Зараз, хоча я їх не знав. Да. Тобто я найдовірою, мені здається, користаюся іноді до деяких людей. І далі він був в команді, і ми з ним почали, коли я вже став президентом, пам'ятаєш, Рада нам не давала працювати, у нас був, в принципі, час, поки Рада, поки я зможу розпустити Раду, да, це був час до того, як я прийняв присягу і став президентом України, Верховної Ради. Так, да, у нас був час. І влітку потім ще ми багато працювали про кадрову політику. Людей до партії і людей в уряд майбутній. Ми будемо формувати уряд. Я з ним формував. Ми з ним. Я йому дуже довіряв. Потім ми почали працювати. Він став прем'єр-міністром України. Я все для цього зробив. Він, в принципі, майже всі міністри, які були, були запропоновані їм. Декілька там залишилося, там Маваков, Служба безпеки, це інше. Окей, про Авакова проговоримо, так. І далі були його пропозиції, я був не проти.
я з ними зустрічався, ми розмовляли, їх бачили, все нормально. Нормальні люди, світлі, всі спроможні, ну час показав, хто з них був спроможний, хто ні. А далі відбулось... Ну реально, що стало? Це було так... Спочатку вони, я вважаю, почали ховатися від медіа, тому що вони всі молоді і всі боялися. По-друге, вони одразу стали, я не знаю, як сказати українською, заїскувати. Загравати. Вони стали загравати перед аудиторією Фейсбуку. Ага. Це неправильно, тому що в країні живуть різні люди. І не тільки Фейсбук. Тому що це Україна. Вони загравали з цими людьми, ой, як на них подивились, скільки у мене лайків. Почалась ця історія, скільки у мене лайків. Я зустрівся з Льошею, йому сказав, слухай, нам потрібно працювати, ми забороняємо. Я хочу це розуміти, ми забороняємо міністрам упродовж дня робочого користуватися Фейсбуком і іншими мережами. Треба роботу робити. Що за ігри? Що вам в цілому відбувається? Що за піонер-табір? Я думаю, ви зараз скажете, що знову так накружився. Ні. Ну, піонер? Да, піонер-табір. Да. Деякі міністри це зрозуміли. Деякі так і не зрозуміли, в чому справа. І так себе і поводили. І реформи робили так, щоб у Фейсбуці сказали їм всі клас. А що відбувається на вулицях, нікого не цікаво. Хоча я нормально до нього відношусь, ми про це говорили, і ми говорили, ти повинен бути міцнішим. І це так і є, не бійся людей, говори з людьми, іди на ефіри, нічого не бійся. Але роби те, що ти повинен робити. Ти не можеш збільшувати тарифи людям не через те, що це популізм. Будеш збільшувати, коли піднімеш їм мінімалку, хоч трішки зроби щось, якісь реформи, а потім поговоримо про тариф. Просто пам'ятаю тоді, коли його звільняли, ми дізналися. А потім Да-да. Була його розмова. Запис. Був його запис. Да. Автентичний. Оригінальний. Да, оригінальний запис був. Да, він підредагований вже, правильно? Ні, я не знаю, я нічого не вирізав, я вже знаю. Ви з ким сварилися на фракції? Я сварився з усіма, хто до цього мав бути, міг би бути причетний. Ну, так з'явився запис, і що? З'явився запис, зрозуміло, ситуація була теж неприємна, хоча вона була неприємна для мене особисто. Через те, що я вважав, що у нас з ним державницька позиція і ми з ним команда. І саме ми повинні розмовляти з Національним банком України про те, що треба зробити все, щоб люди там понизити облікову ставку. Ми над цим дуже багато працювали. Не він команда з Нацбанком, а я команда з прем'єр-міністром. Не він команда з Фейсбуком, а я команда з прем'єр-міністром. І ми з тобою розмовляємо з суспільством, з Фейсбуком, з Нацбанком, і ми охороняємо державу Україну. А не ти мені кажеш одне, а там щось відбувається інше. І це неприємно було, хоча я сказав, що я доведу цю справу до кінця, тому що як це можна писати прем'єр-міністру. І це було неправильно. Так, а як ця справа, до речі? Ну, справа в Службі безпеки, наскільки я знаю. А ви розумієте, хто його прослуховував? Я не розумію, хто. Там є версії, хто його прослуховував. Тобто ми розуміли, що потім, я не знаю, за кошти чи безкоштовно, ці записи, ми розуміємо, кому потрапили і як їх злили. Через які медіа. Так, да, через які медіа вони злити були в інтернет. А хто писав, я не знаю. В них є там одна чи дві версії, насамперед. Ну, стосовно... І тому я вважаю, що мало того, коли... Да, і довіра суспільства була підірвана до прем'єра, і у депутатів було там мільйон до нього питань, тому я йому чесно сказав, Льош, я вважаю, що ти не можеш бути прем'єр-міністром. І не через запис, а через те, що відбувається. Я вважаю, що ти не став командою не з людьми,
не з депутатами, не з усіма міністрами. І, на жаль, те, що я отримав після того, що я вважаю, я для нього зробив. Ага. А я для нього зробив все. Не щось, а все. І на жаль, зі мною. І тому я йому сказав, що я вважаю, що там багато нормальних міністрів, які можуть працювати. І що мені здається, він сам був налаштований на те, що давай вони залишаться. І давай я залишусь в команді. Він сам мені сказав, я йому сказав, задоволений. Давай, брати, от мені, як кажемо, що ти хочеш, обирай, що хочеш. Він сказав, мені подобається твоя ідея, я йому сказав, що я хочу побудувати Київ-Сіті. Так? Як у кожному є великій країні, є сіті, да, як Лондон сіті, там з центром, і туди перенести урядовий квартал. Є декілька місць таких. Він каже, окей, я готовий, давай я буду робити Київ-Сіті. Супер, я йому сказав, ти це зможеш підняти за допомогою держави, давай робити. Потім він повернувся, сказав, все ж таки, я не розумію, чому мене звільняють. Я йому сказав, мені здається, я тобі пояснив. Він з кимось консультувався точно, тому що він повернувся з зворотньою думкою. Але це таке, ми розуміємо навіть з ким, ну це не важливо. А з ким? Ну, не хочу. Це бізнесмени були? Таке середовище? Без прізвища? Не хочу про це. Можна? Не дуже приємні моменти мого життя. Дігівка і Карашковська. Дігівка бачили в офісі президента. Ваша депутатка, навіть Василевська, писала про це в Фейсбуці. Що це було? Дігівка був один з тих людей, яким ми дійсно запропонували сильну, потужну, робочу групу паралельну нашому уряду, і це разом з урядом, тобто це не паралельний уряд, а разом з урядом. Такі, ну, навіть не бек-офіс, відкритий офіс. Робіть стратегію. Що ви бачите зі своїм досвідом, що в країні багато років не будувалося, зараз ми вам даємо такі повноваження, вони так, як дурачому органу, зробіть. Вони сказали, що ми вважаємо, що є стратегія швидких кроків і є стратегія довга, яку там треба підключити McKinsey. Давайте ми скинемось грошима, вони самі сказали, і замовимо там, це ж декілька мільйонів доларів треба, щоб у McKinsey замовити таку стратегію. Ми кажемо, окей, будуйте це. Про це ми говорили з Сіївкою, да. А він не міг бути прем'єр-міністром чи займати якусь, хоча через свій досвід я вважаю, що міг би бути, ну, якусь посаду займати. Він був люстрованою людиною, тому він це розумів. Да. А що ще? З Карашковським можу вам сказати відверто, що я йому пропонував. Буде прем'єром? Ні. А що ви пропонували? Валерій Іванович Карашковський знаю багато років. А він нам сказав реальні діри на митниці. Він сказав, що реально Нефьодов ніколи не зможе це зробити. І час показав, що це правда. Я йому сказав, Валерій Іванович, дивіться, ідіть на митницю. Я можу це сказати уряду. Запропонувати. Якщо ви берете на себе відповідальність, що ви збільшите збільшити він. Ні, я хочу, да, було десь 250, а він сказав десь до 400, в два рази майже. Він сказав, в два рази може збільшити дохід у бюджет. Я йому сказав, ідіть, будь ласка. Дороги. А? Каже, дороги. Дороги. Да. Ну, ми всі побудуємо дороги. Всі дороги, ну, державні, великі дороги, ми побудуємо. Нічого не зробиш, їх дуже багато. Так от, да. А він відмовився чи що? Він відмовився, він сказав, що... Я думаю, що він чекав більш серйозної посади від нас, пропозиції на прем'єра, да, він чекав. А ви не... Ну, я йому не пропонував цю посаду. А чому Тіпко не пішов на бек-офіс? Ну, чому Тіпко не робив свою цю паралельну... А вони щось робили там, щось пропонували уряду, вони там працювали, я не знаю скільки тижнів, вони щось працювали. Ага. Да, у Шмигаля є, ну це ж вже праця зараз Шмигаля. Тобто
зробили цю групу, вони її зробили, робили там стратегію, вона повинна бути у Шмигаля. А як Шмигаль взагалі взявся кандидатура? Пояснюю, як Шмигаль взявся. Значить, Шмигаль у нас з'явився, так, я голова обласної державної адміністрації. Це ж Івано-Франківського? Франківської області. Ми вважали, що вони з Чернишовим найкращі. Чи одні з найкращих. На той час. Тому що зараз, подивіться на Чернівецьку область, через коронавірус ми побачили губернатора, про якого навіть не думали. А там нормальний мужик. Реально він зробив все. Там реально катастрофа в Чернівцях була би повна. Ось кризовий момент, просто сам того, що так. Тобто, з мозком дружить реальна людина. І потужний, спокійний, потужний губернатор. Тобто у нас були два найкращих голови обласної державної адміністрації, Шмигаль і Чернишов. Як нам з точки зору тих KPI, які нам показував Трофімов. От кошмар, а не дорога, бачиш? Так от, як ти взявся, як прем'єр? Ну так і взявся. Людина з досвідом. Це була ваша ідея? Чи вам хтось його порадив? Шмигаль. Мені... Коли ми шукали прем'єр-міністра, ми могли, де ми можемо взяти прем'єр-міністра? З діючих міністрів, з діючих губернаторів чи з бізнесу? Ось і все. З губернаторів, і він трішки попрацював міністром, пам'ятаєте? Так, регіонального розвитку. Ми побачили, реальна кандидатура є. Ви зараз не задоволені? Так, він непоганий. Якщо ми вже про бивших, я не можу не запитати про Андрія Йосиповича. Про Богдана? Скільки було мімасіків, скільки було це про вушка. Як ви стали? Скільки було чого? Ну, про вушка оці мімасіки. А, про вушки, так, да, смішно було. Як ви з ним... Ми навіть не сподівалися, що він може так різко піти. Ну, це для нас з боку було раптово, що він піде відставку. Тому що у вас все було окей, а тут раз, два і чоловіка нема. У нас був внутрі, не зовні, а внутрі команди у нас був розкол. І ми не змогли в тій конфігурації з Андрієм працювати командою. Просто не змогли. І це дуже довго було, починаючи... Це почалось з вересня. Чесно кажучи, потрішечки. Тобто ми... Конфліктний? Дивіться, ми пройшли там... Довгий шлях на президентській компанії, ми працювали єдиною командою. Мені здається, що влада для нього не корисна, для його особистості. Вона його сильно змінює. У нього є нормальні риси, професійні риси. І те, що я побачив, на жаль, він це не бачив. З владою треба впоратись. Треба не змінюватись як людина. Треба залишитись людиною і поважати інших. Як внутрі команди, так і зовні. Не треба показувати свою владу. Там, де це неправильно показує. Треба іноді вмикати дипломатію. Тому що ти, майже друга людина, він був в державі. Майже друга людина. Ну, я так вважаю, так? Да? Був друга, насправді. Ну, він був, так? Коли почав, був. Так. Тому... І це не треба всім показувати, що ти є друга людина. Бачите, що він з усіма почав конфліктувати просто? Ну, це було внутрі команди. Мені не подобаються конфлікти внутрі команди. Мені не подобається демонстрація влади. Я це не люблю. А він при вас прям демонстрував,
це не при мені, тобто тут не проблема наших особистостей. Я думаю, що він навіть сам не розумів. Коли я побачив, що Андрюха не бачить, як влада його з'їдає і точно з'їсть, і закінчиться все дуже погано, я прийняв рішення про те, що нам треба... Я вважаю, що з самого початку у нас було, у мене було неправильне рішення з ним через голову адміністрації. Тому що з самого початку я вважав, що він сильний юрист, він хоче саджати те, що він казав, і він повинен йти на генпрокурора. Я так вважав. Я з самого початку вважав, що він буде потужним генеральним прокурором України. Я так вважав. Потім ми бачили, що людей з досвідом там в нас немає. З таким досвідом, як у нього, для того, щоб займати керівну посаду голови адміністрації, а потім вже голови офісу. Тому мені здається, що я не знаю, мені здається, що я врятував його від влади. Я не впевнений, що він також так думає, але це вже його справа. Ви здаєте, що Андрій Богдан був помилкою? Ні, я вважаю, що ні, в той час він була найпотужніша людина, найкраща людина. І щоб одразу почати працювати, треба була така людина з таким досвідом. Але я вважаю, що треба було, ну, не хочу, окей. Окей. Окей, проїхав. А ви зараз не спокоїтеся? Ні. Це ваше рішення? По-перше, всі мої рішення, вони мої. А по-друге... Ну ви просто, розумієте, люди... Дивіться, як вам сказати? Коли ти до будь-кого приходиш, чи прийшов ти з нормальною новиною, чи не з дуже нормальною, уходячи, ти повинен казати, у будь-якому випадку, ти повинен казати до побачення. Якщо уходячи, ти не кажеш до побачення, нормально, то коли потім другий раз ти хочеш прийти до гості, це мені здається дуже странно, щоб тобі відкрили двері. Єрмаком вас довірливі зараз? Так, да? Да. З Єрмаком довірливі. Він справляється? Мені здається, так. Його влада не зіркувала? Ні. Читаєте про негатив про нього, про Єрмака, ну, що зробиш, є негатив. А чому ви переконані, що плівки – це точно фігня? Ось чому? Він точно нічого не взяв, гроші. Ну це було б, я не знаю, я не уявляю, що б Єрмак собі б зробив, Андрій, якщо б його брат щось там десь взяв. Ну, а наша брат це взагалі? А він нічого не брав. А як його затягнули і все? Ну, болтун. Я вважаю болтун, я вважаю, що це неправильно, вважаю, що це його велика помилка. Ну, таким він хотів якось, він завжди хотів якось допомагати. Він такий, знаєш, війна, він побіжав в АТО, він там воював, він там допомагав, там він волонтер, тут що-то там не то в Укрзалізниці, давай знайдемо нормальних людей. Ну, він така людина, ну... А з Ліросом що тоді? З ким? З Ліросом, наш він. Я вважаю, що він аферіст. Він аферіст? Так. А він же був вашим братом? Ну, мені привів Кирилл з Богданом, да. Вони сказали, що нормальний парень. Я сказав, добре. Я візьми, будь ласка. Це я його реально привів. Це про довіру, ти ж запитував про довіру. Я довіряю. І Кирилл йому довіряв. Ну що, ну він, дивись. Попросив людей ставити запитання. І дуже багато запитань ставлять. Тимчасовий міністр Аваков. Я хочу взагалі про цей кейс говорити. Як ви його залишили? От тоді ще на самому початку. З самого початку? Да. Як це було? Да, я так розумію, була ж домовленість з ним якась. Дивись, у мене не було жодних домовленостей ні з ким. Я нікому нічого не
не повинен був робити і нікого не повинен був залишати. У нас дійсно були вибори чесні, де багато, я не знаю, як це, політичні сітки, да, оці, мережі, да? Ну, я не знаю, політична, вона теж мережа називається, да. Оці, які створювались партії, да? Ну, їх називають сітки, да? Ну, мережі, окей, да. І дійсно, тоді поліція зробила все, щоб всі, не тільки внутрі країни, люди прості це не бачать, але всі ці спостерігачі міжнародні, всі сказали, правда, вибори пройшли нормально, мережі, багато ж мережа було зломлено просто. І тоді МВС, ну, МВС, чи поліція, чи інші правоохоронні органи, я не знаю, але вони дійсно зберегли, оці вкидок таких не було, розумієш? Нічого цього не було. І далі дуже було важливо подивитись на склад уряду. Я вважав, що у нас, я дійсно так вважав, і всі навколо мене говорили про це і казали, дійсно, на сьогодні немає міністра МВС, також потужного, як Арсен Аваков, і тим у більше... У вас в команді говорили це? Та й не тільки, ну всі казали. Прес-конференція сказала, що він потужний міністр, але після прес-конференції сталися два випадки, які всю Україну фактично, ну, поставили на штики. Це Кагарлик, да? Бровари. Да. Ви далі вважаєте, що Аваков потужний на своєму місці? А це дуже складне питання, і воно неоднозначне. Яка б не була моя відповідь, вона не буде однозначною. Тобто, чесно, якщо зовсім відверто, ми з вами... да, культура інших країн показує, що якщо є такі випадки в країні... То міністр сам, да? Да. Тобто, не про те, що я його підштовхую, але, в принципі, за такі речі повинен нести відповідальність сам міністр, сам особисто. Буває так, такі речі бувають. Хочемо ми цього, не хочемо. Випадковість. Так сталося. Чи ви бачили, що там багато цих тітушок, бандитів з Вінниці було привезено, наприклад, да? Коли ви там транспортні ці розбірки були. Да. Хто це зробив? Може, політичний заказ? Може, навіть і проти Авакова хто це, але це не важливо. А ви йому пропонували піти в відставку? Ні, я йому не пропонував, ні. Ні. Він хотів зі мною після цих речей зустрітися. Я йому сказав, що я з ним зустрінусь. Ну, нормально. Кук літає для кадру, класно. Да, жива картинка. Тому я з ним зустрінусь, ми це проговоримо. А, ви з ним проговорите? Ні, проговоримось. Ні, ми про це повинні з ним говорити. Повинні проговорити, які висновки. Як працювати далі. Тобто, моя така впевненість, що все ж таки... За яких умов він може піти? Давайте так. От, що ви реально скажете, Арсен. Сон. Ну, ми домовлялися, ми з ним домовилися. Є гучна справа. Він зайшов в цю справу. І багато всього там зроблено, правильно, неправильно, побачимо через час. І це є правда. Тобто я дійсно хотів побачити результат від справ Гандзюк і Шеремет. Шеремет – його особиста відповідальність. І так і є. Я йому казав, я хочу побачити, як це закінчиться. Ага, а зараз там ситуація дуже неоднозначна. Ви ж самі бачите ці суди. Ніхто не розуміє, що там відбувається зараз. Адвокати кажуть, що там немає 100% кейсу, МВС навпаки каже, що там все є, але далі це, ну я не знаю, те, що я бачу, і мені здається, ми бачимо з суспільством однаково і з тобою, да, що все неоднозначно. Да? Дуже неоднозначно. Ось і все. Тому я хотів, щоб він довів це, тому що це важлива, там, як гучна, дуже гучна справа. Да. Я би не хотів, щоб була історія з Шереметом, як була історія з Гангадзе. Знаєш, всі знають, що журналіста вбили. Вбили, що... Що да. Всі розуміють, десь щось там лунає, хтось за цим був, як це зробили. І навіть є ці люди, і хтось з них сидить, а хтось кудись зник. Але, в принципі, відповіді, от такої чистої, правдивої, відвертої відповіді, що ось журналіст, да, ось його вбили, ось вбивця, він сидить, йому дали 30 років, такого немає. Ну от, такої чистоти немає. Повертаючись до парламенту,
ми кілька місяців тому бачили таку світлину у нашого колеги в Фейсбуці, де ви в президії, до вас підійшов Порошенко і про щось з вами говорив, і ви потисли руку. Що тоді було, про що ви тоді з Порошенком взагалі говорили? Петро Порошенко з самого початку мого президентства хотів зі мною зустрітися. Так. Я не бачу в цьому ніякого сенсу. Не бачу в цьому сенсу через те, що все, що говорив до цього Петро Порошенко, я вважаю, що це є неправда. Я реально вважаю, що він досвідчений маніпулятор і досвідчений політик. І це, на жаль, іноді в деяких кейсах, і в його кейсі це слова синоніми. Тому я йому не вірю. Він витрав об мене, мою сім'ю, його там телеканали чи його там боти. Я маю на увазі не про людей, да? Я маю на увазі ці фірми, да? Ці бота-фірми. Вони мене тільки ображали, і в цьому було вся їх неправда. І там, що я там і наркоман, і що я тільки там не робив. Я пройшов довгий шлях цієї брехні. Ось, і далі я роблю висновки про те, що він робив як президент. Я не довіряю йому, не вірю. Він не мій президент. Ви за нього голосували, ви на дебатах говорили. Так і є. Тоді це відверто. Я за нього голосував, так і є. Так це правда. Да. Але він такий, який він є. Тому я не хотів з ним зустрічатися. Він багато разів хотів зі мною зустрітися. Казав, ми можемо знайти порозуміння, там якусь допомогу на міжнародній арені. Але все, що він говорив, все я бачив інше. Він розповідав про мене якісь байки міжнародним партнерам з самого початку. І кожного разу, коли я зустрічався з лідерами закордонними, з усіма, починаючи там, не хочу зараз сказати, тому що не можна казати про лідерів других країн. Але всі, з усіма лідерами інших країн, з ким я зустрічався, вони мене сприймали спочатку як... Насторожено, да? Дуже, як ворога України. Отакий такий зміцнений психологічний такий портрет зробив сам пан Петро Олексійович. Чи його там люди, я не знаю, на рівні дипломатів. Потім він стільки разів мені запропонував цю зустріч, прям стільки разів, що він вже прийшов, і тоді я йому сказав, окей, да. Коли ми зустрічались? Да, ми зустрічались. Ось після цього. Була окрема зустріч з Порошенком, так? Да? Була обережна. Обережно, так. Да. А йому не помішається? Ні. Да, у нас була з ним зустріч. Про що ви говорили? Ой. Ну, кажіть же, про багато чого. Ви йому висловили свої претензії? І я був, чесно кажучи, навіть більш дипломатичний, ніж зараз. Кажучи, говорячи про нього. Я вважаю, що його головна помилка, що він вважає себе президентом України. Дотепер. І буде вважати. І навіть пройдуть 10 років, він буде вважати, що він єдиний, який там щось зробив для України, всі інші. Ніхто. Так воно так і буде, повірте мені. Повірте мені, він буде робити все, щоб об'єднати суспільство на західній Україні, щоб вони були такі зміцнені, його електорат. Я вважаю, що це його помилка. Я вважаю, що його помилка піти в Верховну Раду України. Величезна його помилка. Він повинен був дати просто іншій владі жити і працювати. Відійти. Піти на інші вибори. Дійсно, якщо він хотів мені допомагати, не ображати нас, не ображати наші дії, не розповсюджувати чутки, особливо за кордоном, але робити багато різних дзвінків. Багато різних дзвінків. Багатьом лідерам, розказуючи про мене, я багато всього читав. Багато всього читав, що він про мене говорив. Ви прослушку якусь читали? Чи... Я багато цього читав, Роман. Цікаво. Да. Але я нормальна людина, яка не виносила це, ви не бачили нічого. Правильно? Я це не виносив нікуди. Чому? Тому що це обличчя нашої країни.
Я не хочу, щоб п'ятий президент, щоб люди побачили, що відбувається, до чого ми, вибачте, скатуємося. По Порошенкові, так по зустрічі, що він вам казав? Він сказав, що я там хочу дійсно допомагати країні, готовий раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ти вам пропонував якийсь союз? Ну, він розуміє, що союз, ми різні люди, тому, ну, який союз? У нього політична сила, яка спрямована, скажімо так, навіть не в тіні, відверто ображає нашу політичну силу, і там, ми зовсім різні, але заради країни можна щось робити. І він каже, давайте забудемо все, що було, давайте щось робити для країни. Да, але в цей же день... Ми не повірили, так? Да? Ні, так, а тут же все просто. Я думаю, що всі люди це бачать. З ним не можна домовлятися, це кажуть його, як його колишні друзі, так і його і колишні вороги. Як діючі, як дорослі, як там, скажімо так, які президенти перші наші. Ну, кажуть, ну, нема сенсу. Про Порошенка хотів крапку поставити, що ми просто більше до нього не поверталися. І запитання все-таки як до не до президента, як до громадянина. Ви думаєте, він має сидіти? Ну, це точно, Романе, це таке питання, на яке може тобі відповісти. І це правда. Відповісти тільки правоохоронні органи. Ну, як я маю вирішувати, я що йому суд? Угу. Ну, давай серйозно. Має сидіти кожна людина, якщо є за що, вона має сидіти. Ось і все. А за що сидіти, встановлює вже там правоохоронні органи, а потім вирок робить суд. Хочеться поговорити трошки про олігархів. Як вас з Ігорем Валерійовичем Коломойським? Особливо після закону. Про банки? Про банки, так. Ну як? Ну ти ж сам розумієш, як. Ну, мені хочеться, щоб ви розказали. Я здогадуюсь як, але мені цікаво, що які дії були, про які ми не знаємо. Ні, які дії. Ну, слухай, ну вони всі, вони захищаються, вони там, я впевнений, працювали, щоб цей закон не був прийнятий. І вони дійсно, я знаю точно, що його група там, ну, я маю приват-група, і він дійсно вважає, що це неправильний закон. А? Є група його в «Слузі народу». Ні, є депутати, які з ним в тісних відносинах, так і є. А ви нормально до цього ставитесь, що такі депутати у вас є? Це не є загрозою для вас? Я знаю цих людей. І деяких з них я навіть, ну, я їх не знаю. Нормально не знаю. Ви слухай. Зараз як Кличко зараз сказали, я їх знаю, але... Ні, я мав на увазі, що я знаю цих депутатів, що вони, ну, якби, вони спрямовані на Ігоря Валерійовича, там, да, вони там, ну, слухайте, Саня Дубінський, він з каналу 1+1, у них давні стосунки, і це зрозуміло. Да. Є речі, мені здається, які вони роблять дуже неправильно. Я про це тобі казав. Загроза тільки одна, коли вони починають сваритися і рубатися внутрі партії «Слуга народу». І це дуже неправильно. І це найголовніше. Чи є в цьому загроза? Впевнений, що ризики є. Стосовно Коломойського, ви зараз з ним спілкуєтесь все-таки? Я вас іноді, запитав. Іноді, да, іноді буває. Він мені може написати смс-ку. І сказати там, що він не згоден з зверніть увагу на енергетичну ситуацію в країні, це дуже небезпечно, треба щось зробити з тарифами. Ну, такий. Про Центренерго писав? Про Центренерго він мені писав. Я йому писав, що це, ну, державне підприємство. А вони писали, що, ну, слухайте, його мені здається, що в цілому він просто безпекова ситуація в енергетиці, для нього це дуже важливо. Ось про що. Ну, він так ставиться до цього. Він не згоден з одним, з другим, з третім. Він же така людина холерічного складу. Дуже холерична, да? Да. У нього
слухай, свої думки, така людина, впливова людина. В Україні є підприємство, зрозуміло, що він вже там 20-30 років, я не знаю скільки, в бізнесі, а у нас в бізнесі політика – це речі, які, на жаль, одна без одної не може жити. Хоча, може, не на жаль, мені здається, що це в кожній країні. У нас багато різних позицій на важливі, на дуже важливі речі, скажімо так. Ну і... Що багато. Як політик відповідаєте? Я, тому що я став політиком. Іноді так. Як ви, про Ахметова хочу запитати, як ви з ним наладили відносини? У мене немає особливих якихось відносин з Лінадом Ахметовим. Я просто поясню, в чому тут питання. Угу. Я дивлюся телеканал «Україна». Я дивлюся, на які ток-шоу виходите. І як ці ток-шоу роблять. Так? З іншого боку, я бачу деякі призначення, наприклад, пані Буславець, ті ж депутати «Слуги народу», той же пан Герус, тісно у своєму фейсбуці пов'язує її із Ахметом. Так, і не тільки він, багато людей. Ну, і тут важко не погодитися з цим. Що ми призначили Буславець, тому що вона людина Ахметова? Ну, в мене немає доказів, що вона людина Ахметова. Я чув про це там на плюсах, я чув про це в Фейсбуці, я чув про це від Єроса і особисто. І він, чесно кажучи, він, ну, він нічого це не скриває, він це відверто каже. Я, у мене немає доказів, що вона працює на Ріната Ахметова. Але дійсно багато чутків. Якщо буде доказ якийсь, що вона лобіює хоч щось, я впевнений, що прем'єр-міністр повинен її звільнити. До речі, я їй багато разів ставив таке питання. Багато разів. Який вплив, давайте так, який вплив сьогодні Ахметова на українську політику? Ви як президент це точно знаєте. У цих фінансових груп і у Ахметова, і у Коломойського, і у Пінчука є вплив, тому що є депутати в Верховній Раді країни, які дійсно, скажімо так, працюють з ними. І це є правда. Якщо депутати, які працюють з ними, і вони є в різних партіях, і вони однозначно лобіюють їх інтерес і в комітетах, і на законодавчому рівні. Тобто це є, це складний процес. І складний процес для всіх, і для держави, і для мене особисто. А у фракції «Слуга народу» є люди Ахметова? Не знаю. Я не знаю. Мені здається, що ні. Мені здається. Закінчуючи, про Ахметова закінчуючи. Чому, правда, от телеканал «Україна» не критикує? І деякі речі замовчують. Це до президента, це я гарно працюю. Дзвони на Україну. Чому? Може, це найсправедливий просто канал, може, через це. А він намагається, давайте так, Ахмет, намагається вам якось допомогти спеціально? Порадити щось? Ні. У мене немає таких відносин з ним, щоб це було. Ні. Саакашвілі. Ви повернули його у політику. Ні, ми його повернули в Україну. В Україну. І я вважаю, що це було справедливо повернути його. Він звертався до мене багато разів. Поверніть мені паспорт громадянина України. Угу. Ну, я йому повернув паспорт. І так і є, коли такій людині був колишнім президентом Грузії, ти повертаєш паспорт, і він повертається в Україну, він одразу сідає, як то кажуть, за політичний стіл. Це було зрозуміло. Але не через це, не через політику, я нічого від нього не хотів. Він до мене звертався, я йому повернув паспорт. Це було справедливо віддати йому, тому що я вважаю, що забрали у нього паспорт, саме забрали, несправедливо. Ось і все. Окей, але ви, за його словами, пропонували йому посаду віце-прем'єра. Чому? Для чого? Ні, ну, дивіться, скажімо так. Ми зустрілися з Михайлом Ніколаєвичем. Він сказав, я хочу допомагати. Зустрічі було декілька. Він декілька разів приходив з різними порадами, адекватними. Він президент Грузії. Колишній, але він президент, так? Да?
Він там реформатор, з плюсами, з мінусами, це інша справа. Він сказав, де ви мене бачите? І я йому сказав, я хочу, щоб ви самі подумали і побачили свій статус. Я йому казав, можете йти до мене там радником про реформи. Він каже, це не мій рівень. Я йому запропонував, ну будь ласка, скажіть, де ви мене бачите? Він сказав, мені здається, що там мінімум, як в уряді, я можу бути займатися реформами, віце-прем'єр по реформам. Я йому сказав, віце-прем'єр так віце-прем'єр, але я поговорю з прем'єр-міністром. Як воно буде, як ви зможете працювати? Він випередив події і написав в Фейсбук, правильно? А він написав, написав, нічого страшного. Написав. І не став віце-прем'єром. Не став, тому що відношення було різне, і різке, і різне. Дійсно, в нашій фракції, а чому треба ламати, через що треба ламати суспільство, через що треба ламати партію? Я про це не розумію. Він хоче займатися реформами, ось реальність, в якій він може це робити. І ось ця посада. І я потім йому запропонував іншу посаду. От сьогодні в нього якраз офіційна посада. І в часи Порошенка він же ж очолював Одеську ОДА. Впродовж 2 років він називав Порошенка своїм другом. Ви не боїтеся, що якщо раптом у вас почне падати рейтинг, ви там буде вас щось не вдаватися, що Саакашвілі стане і проти вас воювати? Мені легше, він ніколи не був моїм другом, пан Саакашвілі. Тому у мене тут дуже зрозуміла позиція. Він хоче робити реформи, є реформи, і прекрасно, і дай Бог, і я дійсно йому бажаю, і не тільки йому, і нам в нашій спільній роботі, я бажаю успіху. Я вважаю, що він не може до мене, скажімо так, хоча все може бути, напевно, може ви праві. Це політика. Так, і останнє питання. Чим відрізняється ваше «Зробимо їх разом» від «Жити по-новому»? Ми їх дійсно зробили, а вони жити по-новому не змогли. Гарний кінець. Дякую.